Вже сьогодні в Україні запускають у дію електронні трудові книжки. Адже набуває чинності закон, який парламент ухвалив у лютому. Проте кадровики розгублені. Кажуть, профільні органи детально їм не пояснили, хто і що має робити. А урядовці не адаптували законодавчу базу. У ситуації розбиралась Наталія Кулик. Стоси трудових у спеціальних сейфах та від руки списані книги обліку. Паперова рутина відходить у минуле. Відсьогодні в Україні офіційно можна оформити електронну трудову. З роботодавця знімається обов'язок вести, зберігати трудові книжки. Переваги оцифрованих трудових уже бачать і підприємці, і працівники. Паперові завжди берегли як зіницю ока, не доведи її загубити чи пошкодити, то відновити складніше, ніж паспорт. Відтепер же всю інформацію мають перенести до спеціального реєстру пенсійного фонду. Зробити це може як роботодавець, так і сам працівник. Якщо оцифрування готовий взяти на себе роботодавець, працівник має надати письмову згоду на обробку персональних даних. Якщо подає працівник, треба відсканувати трудову і завантажити в реєстр. Дані з наших паперових трудових вже є в електронному вигляді у реєстрі застрахованих осіб пенсійного фонду. І доступ до нього мають усі українці. Інформація з наших трудових дублюється і зберігається в цій базі з 2004-го. Зайти до реєстру можна або через електронний підпис, або через систему GovID і будь-який банк, яким ви користуєтесь. Менше хвилини і дані про стаж, місця роботи на екрані. Але тут дані не повні, тому й потрібні скани трудової книжки, аби заповнити прогалини. На даний момент часу у нас вже подано, скажімо так, більш ніж 600 тисяч трудових книжок і вже опрацьовано більш ніж 560 тисяч. Коли дані перенесуть, паперову трудову мають віддати на руки працівнику. На вимогу робітника працедавець може і далі заповнювати паперовий варіант, паралельно з електронним. Кадровики вже нарікають на недопрацювання системи віднині. Щоб влаштуватися на нову роботу, людина вже може приносити не трудову, а витяг з цього електронного реєстру. Але от дані в ньому оновлюються раз на 3 місяці. Я хочу до вас влаштуватися на роботу, і трудову книжку я вам не приношу, вона в електронному вигляді. Звільнився ось буквально десь там тиждень назад. І він, якщо він принесе витяг з реєстру застрахованих осіб про свою трудову діяльність, там не буде останньої інформації. У пенсійному заспокоюють, усі проблеми владнають. Перехідний період від паперових до електронних трудових – аж 5 років. За цей час ніхто нікого не штрафуватиме. Електронна система має більше плюсів. По-перше, пенсія буде нараховуватися автоматично і не треба доносити різні довідки. Працівник постійно контролюватиме, що роботодавець пише в його трудовій, чи справно платить ЄСВ. Що ж до захисту даних, переконують, у них усе надійно. У Пенсійного фонду України, мабуть, що у першого державного органу є два центри обробки даних. Це основний центр обробки даних і резервний. Поки підприємці не поспішають нічого робити з трудовими, чекають додаткових роз'яснень. Тим часом у Пенсійному радять насамперед оцифрувати дані працівників, які найближчим часом досягнуть пенсійного віку. Наталя Кулик, Костянтин Мельников, Факти, ICTV.